Вітаю слухачів Українського радіо. Причина утворення найбільшої європейської пустелі на території України – Олешківських пісків – і досі овіяна легендами та науковими гіпотезами. Масштабні геологічні катаклізми льодовикової епохи, падіння метеориту, висихання старого русла Древнього Дніпра чи винищення незліченними овечими отарами високих трав. Яка б із перелічених гіпотез не була правдою, та сьогодні на території Херсонщини розкинулися 200 гектарів гарячого піщаного моря, яке ховає на своєму дні багато таємниць людської бездумності й мудрості, трагедій і слави, смерті та безсмертя. Якщо ж говорити про нинішній стан, захист і необхідність збереження цих пісків, то ніякої міфічності тут немає. Все цілком зрозуміло і, на жаль, невтішно. Олешківські піски буквально під загрозою. Що робити? Про це говоримо у програмі «Тема. Інший погляд», яку веду я, Олена Залінченко. З 2010 року Олешківські піски отримали статус національного природного парку. Але, зважаючи на активне проведення тут, зокрема, військових навчань, це не перешкода. На зв'язку з нами Олексій Василюк, який якраз зараз перебуває з робочою поїздкою на Херсонщині. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня. Отже, що зараз відбувається в Олешківських пісках? Чому екологи буквально б'ють на сполох? По-перше, я зараз не в Олешківських пісках, я в іншому національному парку, це національний парк Джерелгацький, але це дійсно сусідній з Херсонщиною і з Олешківськими пісками нацпарк. Тому вибачайте, якщо буде вітер задувати в слухавку. Відбулася така річ, що на території національного парку почались військові навчання. Зараз ми вже знаємо, що це абсолютно незаконно. Ні видворити їх поки що звідти не вдалося, ні зробити будь-що, щоб якось були покарані ті, хто таку діяльність розпочали. Власне, що сталося? Колись давно, ще в 28-му році, тобто вже 90 років тому, практично всі приморські екосистеми в Україні були оголошені так званим надморським заповідником. Через 3 роки почали сталінські репресії. Всі, хто цей заповідник, найбільший в історії Європи, створювали, всі їх знищили. І настало затище аж до 2010 року. За цей час, в післявоєнний період, на території Олешківських пісків, які теж до цього були заповідником, утворили військовий полігон для бомбометання. Тобто, в принципі, ця земля була закріплена за лісництвом, за Сірупинським лісгоспом, і на правах оренди на 50 років Міноборони мало цю територію як полігон для бомбометання. Для природи бомбометання це зовсім не страшна штука, тому що це кілька десятків воронок за весь цей період. І взагалі всі розуміють, що за часи незалежної України ніхто навчань з бомбометання в Україні не проводить. Отже, ситуація така, що там був полігон, а після цього було... Але полігон був на умовах оренди, яка закінчилася 2001 року. І Міноборони продовжувати цю оренду не стало. Тому що ніхто такий тип навчання у нас не проводить. Так. І звичайно, всі згодились потім створити національний парк вже в 2010-му, хоча якби його все одно створили менше, ніж хотілося б. А тепер почалося те, що, на жаль, зараз у нас в Україні почалось вторгнення російських військ, війна на Сході, і з'явилася потреба в проведенні військових навчань. Але чомусь не на існуючі полігони, а їх у нас чимало, а саме в об'єкти природно-заповідного фонду поїхали військові проводити навчання. І саме яскравий приклад – це от Олешківські піски. Я зараз є співробітником Міжнародної благодійної організації «Екологія права людини», яка вивчає це питання. Так. І я мав відрядження конкретно до Олешківських пісків. Ми потрапили на території Національного парку, користуючись лише халатністю військових. Тому що... Тобто вхід туди не вільний, так? Туди потрапити просто так не можна. Ніхто туди нормально потрапити не може, тому що весь Національний парк, він знаходиться в центрі цього великого масиву Олешківських пісків. Він з усіх сторін оточений.
присвячений землям, які досі числяться за Лісгоспом. От, і Лісгосп чомусь нічого не має, не висловив спроти того, що військові приїхали і просто всю цю територію, і та, яка належить лісівникам, і та, яка належить національному парку, очепили і почали там навчання сухопутних військ, з танками і все інше. Тобто, на відміну навіть від навчань з бомбометання, це катастрофічна для природи діяльність. І головне, що немає жодних підстав, жодних документів у військових ні на землі Лісгоспа, ні на землі Національного парку. А коли почалися ці навчання? У жовтні минулого року. В той же час ця інформація, Національний парк дуже рішуче виступив проти цього, оприлюднив докази на своєму сайті, і сайт теж припинив існування. Так. Його знищили. От, ми поїхали туди, ми змогли потрапити на територію, тільки тому що місцеві жителі туди вже не ходять, знають, що це все очеплено. От, а військові ходять собі там, покидають за власним бажанням свій пост, десь там ходять постовими, через те змогли з трьох сторін заїхати на територію того, що вони називають полігоном, а ми національним парком. Там дійсно проводяться навчання, безліч осколків від різнокаліберної зброї. Гільзи ми знайшли навіть залишки протитанкової ракети типу «Фагот». От. І воронки по території Національного парку. Ну і головне, що жодних прав на перебування там у військових немає. Для нас ви докази зібрали, але військові серйозні люди, не боїтеся, що вони можуть вас звинуватити в тому, що ви незаконно потрапили на їхнє навчання, на їхню територію? Хотілося б, щоб вони сказали, що ми, що це полігони, ми туди незаконно потрапили. Ніхто цього не каже, всі просто мовчать, відмовчуються. І для мене, наприклад, загадка. І для всіх колег з колегія «Права людина», і для тих, хто вболіває за це, загадка. Чому навчання відбувається на території Національного парку, де це заборонено, а не на території існуючих, діючих військових полігонів? Чому сюди звезли 4 тисячі контингент військ, і кожен постріл, кожна руйнація земної поверхні тут, це є кримінальна відповідальність. 252 стаття Кримінального кодексу. Це Міноборони ніколи не відкупиться, у Міноборони ніколи не буде стільки грошей, щоб заплатити ті збитки, які вони вже нанесли Національному парку. Це надзвичайно багато. Але для чого Міноборони йде аж на таке суворе порушення, замість того, щоб просто проводити навчання там, де це можна? А ви не пробували звертатися до Міноборони? А вони кажуть, що там нічого немає. Вони надсилають там листи, що... А у вас же ж є база доказів, ви можете її надати? Звичайно, але згідно з листів Міноборони, нічого там не відбувається, ніяких 4 тисяч військових там немає. Тобто те, що ми йдемо, нас не пускають з автоматами, кажуть, тут полігон, це одне діло. А те, що Міноборони пише в листах, зовсім інше. От. Але гірше, насправді, не це. А виявилося, що Олешківський Пірський не єдиний національний парк, який страждає від діяльності збройних сил України. От те, що там в зоні АТО нищиться обома сторонами, це тут нічого не поробиш. Тому що це війна, ми не можемо жодній стороні сказати, сюди стріляє, сюди не стріляє. Це ж смішно було б, правда ж? Але ми говоримо про глибокий тил. Ми говоримо про тил і в тилу захищати власні люди, які зараз воюють і в добровольчих батальйонах, і в регулярній армії. Ці люди, які воюють за те, щоб у нас була не за щось там інше, а за те, щоб у нас була цілісна, європейська, демократична, правова держава. Ніхто не воює за те, щоб у нас було беззаконня в країні. Всі воюють за те, щоб у нас було, щоб Україна була єдина і щоб у нас всі дотримували законодавства. І самі збройні сили, перебуваючи в тилу, наприклад, на Тернопільщині, в заповіднику Медобори. Там взагалі, я знаю, дивна ситуація склалася, коли військові зайшли, але американські інструктори відмовилися в заповідній зоні займатися. Так, саме так. Це соромно. Це соромно на всю країну, коли військові навчання зупиняється, тому що американські інструктори значно свідоміші. Пане Олексію, давайте ми зробимо невелику перерву в нашій розмові з вами, тому що до розмови нашої приєднується полковник запасу Віталій Лазоркін, автор проєктів законів про оборону і про Збройні Сили України. Пане Віталію, вітаю вас. Вітаю вас. Бачите, екологи зараз б'ють на сполох, зокрема щодо Олешківських Пісків, звинувачують військових у самозахопленні фактично території. А яка у нас ситуація з полігонами? Кажуть, їх вистачає, нема потреби йти в заповідні зони і там влаштовувати військові навчання. Ну,
правильно ставлять питання на рахунок заповідних зон, що там не повинно взагалі бути ніякої такої діяльності. Це по-перше. По-друге, протягом останніх 25 років фактично війна Російської Федерації проти України не припинялася. Вона велася в різний спосіб, але з 2014 року ми маємо війну в спосіб збройної боротьби. І звичайно, оця війна показала, що Російська Федерація постійно нищила боєздатність Збройних сил України. І то і ми маємо отих міністрів оборони, яких треба дослідити діяльність і притягнути до кримінальної відповідальності, тому що якраз у ці полігони вони розбазарювалися, вони застроювалися, дарувалися якимось корупційним структурам і таке інше. Тому, звичайно, в заповідній зоні, що залишилося, воно використовується, але це не можна робити. І систему треба міняти взагалі. Реформа зараз відбувається в Міністерстві оборони, і якраз це питання потрібно поставити як головне. Тому що боєздатність Збройних сил – це саме основне, що зараз вимагається від Міністерства оборони. Але я хочу зауважити, що за моєю концепцією реформування оборонної сфери Збройні сили мають бути відокремлені у передпорядкуванні від Міністерства оборони. І взагалі Міністерство оборони повинно працювати на всі структури, в тому числі прикордонників, національного. Я зрозуміла, пане Віталію, ну ми вже говоримо про реформу оборонної системи, але все-таки, бачите, повертаємося конкретно до безвідповідального ставлення військовими до питань охорони природи, на що, зокрема, звертають увагу екологи. Я подякую Віталію Лазоркіну, це був полковник запасу, один із засновників Збройних сил України, а на зв'язку з нами з Олексій Василюк. Пане Олексію. От, в принципі, представник військових сказав, що так, погоджується, в заповідних зонах полігонів не має бути. Ну, я по-перше, дуже вдячний за такий якби коментар, тому що вперше ми почули свідому позицію людини, пересічної людини, яка має відношення до Збройних сил України. І дійсно дуже приємно було чути ці слова. От, але просто дуже хочеться, щоб ці, тобто чудно, що людина дійсно якби розуміє, про що мова. Але дуже часто люди, на превеликий жаль, не те, що от ви дуже правильно сказали, що це є питання безвідповідальності. От, наприклад, зараз я знаходжусь на території іншого сусіднього національного парку Джерел Гаспі. Ми з колегами приїхали сюди зовсім з іншою метою, підійшли до берега моря і побачили, що все навколо усипане кільцями від автомату Калашникова. Я звернувся, звичайно, до директора національного парку. Директор національного парку приголомшено, тому що нацпарк є островом, і сюди просто так потрапити не можна. Треба отримати дозвіл і переправитись по морю сюди. Виявляється, без дозволу національного парку берегова охорона і прикордонна служба провели тут військові навчання. От, що вони тут робили, важко уявити. Зараз є просто берег моря, усипаний гільзами. Керівництво, керівництво цього заповідника звертається до Міноборони, звичайно, чи до відповідних? Звичайно, в тому та й справа. Є, наприклад, зовсім поряд на Херсонщині Асканія-Нова, найвідоміший заповідний об'єкт в Україні. Ще поряд Азово-Севастський національний парк. Там взагалі через Асканію колони військової техніки пройшли через заповідний степ, який охороняється з 1896 року. В Азово-Севастському нацпарку служба охорони взагалі не ходить по території парку, тому що всі її сторожки розбиті вибухами, були використані як мішені. І що це за підрозділи нашої армії, взагалі невідомо. Та колона, яка пройшла через Асканію, вони натикалися машинами одне на одне, навіть номер відпав. Директор Асканії звертається вже третій місяць до Міноборони, який підрозділ наших Збройних сил має отакий номерний знак на техніці, який відпав на території заповідника. Міноборони не може з'ясувати, який же ж підрозділ має такий автомобіль. Ще поряд, Чорноморський біосферний заповідник. Перший наш заповідний об'єкт, який отримав сертифікат ЮНЕСКО. На його території Міноборони
вимагає поставити ракетні комплекси. Про це всі мають знати. Це сором, який такого не має бути. Ми маємо шанувати армію як приклад чогось взірцевого, шляхетного і відповідального ставлення до всього. Не можна бути відповідальним в одному і бути безвідповідальним просто до сорому, безвідповідальним в іншому. Повертаючись до Олешківських Пісків, дивіться, там була донедавна така проблема, як вирубування лісів. Ці штучні ліси утримують масиви піску, щоб, як кажуть, пів України не занесло пісками. Вона зараз не настільки актуальна, ця проблема, у порівнянні? Ні, це трошки ви щось помиляєтесь. В межах самого національного парку немає лісів. От, навколо є, і там дійсно в Цирюпинському лісгоспі була проблема з рубками лісів, які зараз практично неможливо відновити. От. Але це не територія нацпарку, і, наскільки я розумію, прямо зараз ця діяльність припинена. Так. Там дуже активно місцева громада зорієнтувалася, і дійсно для людей, які живуть в такому суворому напівпустельному кліматі, це дуже важливо зберегти ті ліси, які колись в минулому були тут штучно створені. Угу. І вони виконують свою функцію, тому що свого часу ми говорили з лісівником Цирюпинського району, яка говорила про те, що їхня функція якраз от стримувати оці масиви піску, які є в Олешківських. А тепер, повертаючись до військових навчань, отже, на сам кінець нашої програми, який робимо висновок, що зараз ви збираєтеся робити, якщо вже подання до Міноборони було і навіть вже відповідь, я так розумію, отримана? І результату ніякого. Що я думаю, далі? Що було таке було неодноразово. От. І зараз ми хочемо, щоб все ж таки це питання вийшло на розгляд профільного комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики. От. Ми вже про це провели попередні переговори. Комітет готовий на це. І я сподіваюся, що десь тиждень-два і доведеться Міноборони разом з нами це питання обговорювати в стінах Верховної Ради. От. Що буде далі, я не знаю, але поки що ми намагаємося хоча б винести це обговорення цього питання на публічну площину. Тому що мені, наприклад, виявилося не проблемою потрапити на територію Національного парку і побачити, що прямо в цей момент там відбуваються військові навчання. Uh-huh. Не проблема просто зателефонувати 5 директорам всіх заповідних об'єктів Херсонщини і дізнатися, що в усіх них незаконно проведені або зараз проводяться військові навчання. В усіх. В чому біда? Що саме? Просто всюди. Тотально. І це не проблема. Це будь-хто може. Просто будь-хто, хто нас зараз чує, може набрати в інтернеті Національний природний парк Олешківські Піски. Ви відкриваєте сайт парку, вся головна сторінка сайту, заява дирекції про захоплення збройними силами і докази, відео, листування, все на головній сторінці. Ми допомогли парку її відновити, і зараз будь-хто це може побачити. Це, але жодної заяви від Міноборони. Тому я дуже приємно вражений, що в цій передачі людина, яка має відношення до збройних сил, дійсно таку свідому позицію заявила. Але хотілося б побачити цю позицію, почути так від керівництво і зрозуміти, чому на офіційному рівні. Будемо сподіватися. Ну, до речі, ще електронна петиція. Є такий варіант, можна спробувати, якщо справді от ця проблема, я кричу, що її потрібно вирішувати. Я подякую вам, пане Олексію, бажаю вам успіхів і, зокрема, успіху в цій справі, все-таки довести, що полігон в заповідній зоні або на території природного парку не повинен бути. Це був Олексій Василюк, телефоном з Херсонщини. Заступник директора Національного екологічного центру України, який разом із нами говорив про Олешківські Піски, про ту загрозу, яка зараз нависла. На жаль, через дії військових, які влаштували там полігони, проводять навчання, але будемо сподіватися, ситуація вирішиться. Далі програму Українського радіо «Український вимір» будете слухати у прямому ефірі, а після 15-ї тема «Vox Populi» Наталя Ступакова продовжить екологічну тематику «Хто найбільший ворог українських лісів?» – запитає вона у вас. На цьому все. Тема «Інший погляд» завершує свою роботу. Я, Олена Зелінченко, прощаюся з вами.